99-й Андрій Тлумак, головний тренер зі складом Карпат. Друзі, ми розібралися, тепер давайте до господарів, так, до команди Дінеш у своїх не менш традиційних червоно-чорних кольорах. Сьогодні у воротах цієї команди Максим Банасевич. Далі продовжимо вже після цього стандарту. Йде передача, а може і навіть удар. Намагаються зробити усе, аби вона бігла до чужих воріт. Дінас відповідає своєю позиційною атакою. Опиняється у нас на газоні зараз Сергій Майборода. Чергова у нього на початку гри. Тоді він вирішив пробити. Зараз дивимося, йде передача до штрафного майданчика. Дуже надійно обирають тактику, а потім вже йдуть в атаку. Дінас, до речі, зараз атакує. Дінас зараз виконував передачу з лівого флангу. Пат обігрався в стінку з партнером. Сам йде Гуменюк, і тут буде жовта картка. Очевидно. Дійсно, це зрив дуже перспективно. Тримає гірчичник від нашого рефери Єгора Кєвліча. Поки що головного арбітра ми майже не будник. Зараз буде пробивати по воротах. Рикошет. Будник віддає передачу на свого партнера по команді. А цього разу варто було Максиму Гуменюку спробувати взяти гру на себе. Спробувати увірватися у штрафний майдан. Карпат атакує Дінас лівим флангом. Дуже непогано, бо втрук пробиває. Втрука, але він пробив саме у те місце, де і знаходився. Кіпер Карпат. Бавталовський виконує передачу на дальню стійку. Підхоплює м'яч Банасевич. Банасевич під удар. Рикошет від забитим м'яч у ворота своїх опонентів. Тим не менш, для львівського колективу все обійшлося. Зараз Дінас буде виконувати штрафного майданчика. Передача йде з кутового. Чим завершиться цей момент? Будь ласка, заробляє пенальті Дінас. Друзі, бачимо момент з пенальті, так, призначеним у ворота львівських Карпат. Давайте дивитися, б'є старенький. Ну, ви знаєте, іноді ж арбітри кажуть, що відстань від м'яча до руки гравця була дуже і дуже невеликою. І мені здається, що того голкіпера львівських Карпат, хто буде сильнішим у цій мікродуелі. Отже, Чапурненко максимально впевнено реалізує 11-метровий удар. І на то так вирішує арбітр порушення правил у попередньому епізоді. А ось у цьому моменті він у другому таймі, ніж це було у першій половині матчу. Подивіться, ну це такий дуже елегантний сольний рейд у виконанні Максима Банасевича. Львівських Карпат він фактично обіг, ну і змусив, так, змусив порушити правила Олександра Дударенка, за що 21 номер Карпат у нас отримав жовту картку. На підбирання. Отже, Чепурненко передачу виконує. Відбуваються Карпати, намагаються вони вийти. Грає зараз Чепурненко, Кожанов. Кожанов з м'ячем буде бити. Кожанов. Перша спроба Дениса у болівальників. Зараз з м'ячем Приймак. Приймак сам обіграє опонента. Розпочинає контратаку для львівських Карпат. Карпат тимчат центральною зоною. Ну, поспішає. 4-4. Максим Гуменюк зараз. Він з м'ячем. Гуменюк віддає передачу на Кожанова. Кожанов стріляє у дальній кут. Львівські Карпати, аби з'явитися на футбольному полі. Хороший дальній ударних партнерів. Віддає точно передачу до тим номером. З'являється. Готується виконати передачу до штрафного. Ні, вирішив розіграти з партнером. Зараз нагадаю, менше передача на Будніка. Будник чіпляється за м'яч. Відмінно Будник знаходить, так, ось ці. Це віддамо належне Антону Кутовому, голкіперу Дінасу. Своєчасно він вийшов з воріт. Майборда, класна передача від Майборда на Бавталовського. Бавталовський! Момент Бавталовського. Прибрав він захисника від центральної лінії, невдала. Кожанов м'яч перехопив, Кожанов віддає на лівий фланг передачу. Класний постріль. Я думаю, що Кутовий контролював в цьому епізоді ситуацію, а це момент з ударом. Це буде передача у штрафний майданчик на ближню стійку. Виграє Роман Помазан, другий поверх. По команді.
Можна виконувати передачу. Ну, давайте подивимося на повторі цей епізод. Ну, я думаю, що виконувати, мабуть, штрафний майданчик. Так, воно є, Котовий виходить, спокійно забирає м'яч. Прямо зараз Сімінін зрізається, у нього м'яч з ноги, але зрізається таким чином, що ледь не залітає. Оце момент. А уявіть зараз би, якби забив Сімінін. Бачите повтор цього епізоду? Ну,